Всім доброго ранку, Алісонька вон досипає, я вже приготувала сніданок на вулиці. Так що сьогодні поїдемо по своїм справам, що в нас на сніданок рибка, серфета, паста. У Алісоньки там також свій. Якщо що, в мене є кусочок м'яса для неї, хліб, тут яєчко для Алісоньки, там салатик треба, не знаю, його захочу, не захочу. Просто нарізані овочі. Я люблю без заправки. Інколи хочеться заправку, інколи не дуже. Тут у нас огірочок, морква і капусточка. Плюс мої вітаміни, які я п'ю. І зелений чай. Так що всім бажаю гарного дня. На зв'язку. Все, привіт. Прийшли в метро. От. Я сьогодні в іншій курсі, тому що всі нереально вже жарко мені. Якщо щось прийдеться нести, не витримаю просто. Це їдемо в метро на 51-й маршрут. Ізолятор вех. Потрібен цей напрямок. Так, все. Нагадую, що тут оплата. Все, побачимось. Тік. Так виглядає станція. З цієї сторони. Тарасечка, вон є травлик. Мітльова! Привіт, просто про рівень нашого фарту знову забастовка. Їдемо на Central Station, звідти буду вже на автобусі якось добиратися, тому що... я так зрозуміла, сьогодні М51 не ходить. Отак. Їде нарешті. Коротше, щоб дойти сюди, це просто тут треба квест пройти. Дуже-дуже незручно. Для того, щоб дійти до місця, де можна сісти на автобус, треба приїхати на центральну станцію, потім ще такий круг зробити, обійти. Ну, іншого маршруту я поки не знаю. Коротше, взагалі, якби я подивилася просто, ще раз в інтернеті знайшла сайт і подивилася, чи працюють, чи ні, чи немає сьогодні забастовок. От як завжди, як нам треба, ну окей, буду розумніше наступного разу. Маріна, буде тобі урока. Така краса, величезне. Ну давай. Так, поїхали? Все, поїхали. Так, все, піднімаємося. І Алісонечка вже чекає, коли. Так що так. Піднімаємося, нам потрібно тепер 18-й автобус. Блін, стільки зайвих рухів взагалі. Не подобається мені це. Що робити? Ти бачиш, кораблик пливе, Алісонька? Автобус стоїть. Бачиш, паром, вон люди припливають на одному, то якийсь зліва на ньому припливають, і на нього ж будуть сідати, або, ні, на сусідній, бачите, заходять, так що курсують. Також вон два парома стоять ще на цій стороні, а ми відпливали з цієї сторони, вон, бачите, йдуть, от, і ще є поблизу Азерпляц, от, і ось автобуси ще їдуть. Алісунька вже чекає, каже, мама, хочу кататися. Привіт, ну, що сказати, ми з'їздили, колясочки немає, якось там багато людей було, ми обирали на якийсь одяг, але нам нічого не підійшло, у нас був запит взагалі зовсім інший, речей у нас, в принципі, на даний момент вистачає, і якщо я буду брати щось, то взуття я буду вистачати. Також немає Алісочку такого підходящого. Єдине, що ми взяли, це книжки. Книжки взяли, будемо знову читати на англійській чи на голландській мові, але можна, я думаю, скористатися перекладачем. Ну і в принципі можна ще почитати там щось. І типу лото там з Пепою, і пазліки, і щенячий патруль. Отакий лог. Thank you.
Аліса? Так спускайся. Тебе ж ніжками, ти вже стоїш знизу. Красунька. На батуті. Не любимо. Ну що, ми тут в бібліотеці вже давно зізвонилися з татком, побігала Лісонька, почитали книжечки. Ключі, зараз. Диви, яку мама книжечку дивись, знайшла. Вона, звичайно, для діток постарше. Ось, наприклад, тут про різні архітектурні достопримічательності, історичні місця. От, бачите, і тут, коли відкриваються різні віконечка, отак обережно, бачиш, тут треба віконечка відкривати, і там ще, жаль, що на голландській мові лише різна додаткова інформація, бачиш? От, це про піраміди єгипетські, от, про побудову, про те, як там вони у серединці от розміщені, що там, як. Так, бачиш, про тут навіть намальовані були от люди, які в пропорції до цих пірамід, як виглядають люди. А ось дивись, о, Колізей, о, прикольно, гля, Колізей, ось так, бачиш? І тут навіть їх віконечка, які відкриваються. От бачиш, вони наближають. Тут гладіаторів показують. Тут люди якісь. Потім, що там іще? Десь тут. Ось іще щось є. Лев. Алісунька, бачиш? Лев. Це його будуть потім піднімати. І будуть він боротися із переможцем у цьому двобої. Так що... Так от, про шолому ось. Ні, ось багато. Далеко. Зачекай. Ой, Вася. Що це таке? Чекай. Це тауер он лондонської ворони, мені здається. Да. Це щось. Це щось на японські якісь дуже схожі будівлі. Бачиш, лалека. Ну, насправді дуже-дуже класно. Уже потроху всі розходяться, бо вже 17:40. Треба і нам уже потрошку також збиратися. Я вже втомилася, чесно кажучи. Ну, не лягай на підручник, Алісочка. Аліса. Це класна книжечка, але вона, звичайно, для дітей постарше, ті, які там розбираються, ті, які цікавляться. Ось, що це таке? Сідней. Сіднейська опера. Так, це нью-йоркське, це знамените. Так. Клас. Бачите, я впевнена, що тут, напевно, і Лувр є, або там щось таке, Нотр-Дам, Ейфелева вежа. Ось, Ейфелева вежа. Прикольно. Алісочка, ну не ламай. Не ламай, бачиш? Ні. Навіть Москва. Хай палає. Так. Так. Це французькі різні. Замок, так. Японські будівлі. Ну, дуже-дуже класна книга така для діток, які саме цим цікавляться. Да. Ось так. Просто відкривай. Ось, відкривай. Так що? Набігалась. Все, пора вже потрошку виходити. Нарешті сонечко. Вдома взагалі така погана погода. Ось ми зв'язувалися з Сашою, з дідусем, з бабусею. Так що, нічого. Вже скоро будемо йти, будемо відпочивати. Отак. Привіт! Дівчинка. Яку дівчинку почитати? Так, ну що, ми повернулися, сходили. Я не знаю, якось сьогодні такий важкий день, багато переміщень, деякі з них були просто якісь безглузді. Ну, уроком буде для мене, буду думати, тоді більше планувати все-таки. Може, колись навчуся. Інколи бувають дні суперпродуктивні, а інколи якісь такі, як цей. Ну, нічого страшного, багато всього встигли, але просто деякі дії були зайвими, я вважаю. Дивіться, ось це те, що ми купили. Сума 20 євро, 60 євроцентів. Що тут? Що сюди входить?
хліб, величезна якась упаковка, але іншої не було. Вже було, бо все розібрали, брали з того, що залишилось. Сир брі, сир камамбер, рис, йогурт з лісовими ягодами, водичка просто чиста, мінеральна вода, соус песто, це взагалі моя любов, я дуже-дуже люблю і сумую. М'ясо я мало зараз їм, тому взагалі от з макарончиками, наприклад, от з рибкою, навіть взагалі те, що треба. Банани, потім для салатів зелень, брокколі, із фруктів груша, ківі, яблуко, це два різні види, і авокадо також для салатів. І ще взяла, поштучно не було в них зажигалок, але хочу запалювати все-таки нарешті мою свічечку, яка там стоїть без діла просто, і отаку от шоколадку Мілка. По цінам давайте з вами пробіжимося. Авокадо вийшло 1,19, ківі одна штучка, ось ківі 0,49, авокадо 1,19, потім банани 0,69, одна груша вийшла 0,46 конференція, потім яблуко одне 0,37 і яблуко червоне 0,57, хоча вона мені порахувала спочатку 0,77, тому також слідкуйте, вона рукою зажала, щоб було більше ваги, так що також цим слідкуйте, можливо просто вже вечір і просто так спонтанно вийшло, але просто слідкуйте за цим. Потім водичка така коштує 1,05, є і дешевше, але спробуємо ще цю, бо вибрала з того, що було на цей момент. Потім я так розумію, що щось із цього тут 0,25. А, це за бутилку, це за пляшку ще нарахування, бо потім ми їх здаємо, і вони, ну, це за упаковку бутилочки, пляшка 0,25. Потім рис 1,69. Щось із цього, із зелені, я так розумію, 1,39, брокколі 1,29, потім йогурт 1,79, отакий. Так, ось такий, як це сказати, боже, забула, вивеличила, петрушка 0,99 і 1,19. А що ж тоді це? Щось я не те перерахувала. Камамбер 1,99, сир брі 60% 1,59, Мілка Орео, така шоколадочка 0,89 коштує, зажигалки 3 штуки 1,59 і все. І все це заразом вийшло 20 євро 16 євроцентів. Ось така продуктова корзина, в мене ще багато там щось поповнюється, я не так швидко там використаю той же, ну там вода швидко піде, це буде довго, фрукти постійно у нас в обіході, соус песто, я думаю, швидко розійдеться, ну але сам факт, це також буде довго, тому так як ми на новій локації зараз живемо, то у нас багато продуктів, які щось швидко розходуються, а щось так на довгий срок, тому отак от. Все, Лісунька відпочиває, хочемо поїсти і відпочивати вже. Все, я на зв'язку. Пока-пока. Дядя, це є. Ні, зайка, це не можна. Це я зараз заховаюся, як тоді стала це все. Так, все на вечерю. Паста з песто, м'ясо, салат, а лісочці ще сир, он песто. Якщо що, ще додамо сік апельсиновий. Ось тобі сок. Доці, сік. Все, я смачно. Така шоколадка. Нарешті спробувала, це Саша мені купляв із Славського, подарунок це мені, така також цікавий, смачна, коханий, дякую тобі, обожнюю тебе, цьом-цьом.